Ця ікона Матрони Московської із частинкою її мощей. Саме ж нетлінне тіло святої стаціонарно перебуває в одному із монастирів у столиці Росії. Прикластись до ікони з мощами усі охочі віряни тепер мають змогу у новому храмі, який і освятили на честь святої Матрони. Це нижня частина великої церкви, яку вже кілька років зводять по вулиці Буковинській у Рівному. Ми днями і ночами думали з нашими прихожанами, особливо з настоятелем, як цей храм ускорити, як цей храм зробити, як заполучити, щоб до нас прийшла дійсно святиня мощі матушки Матрони. Не кожен має можливість поїхати в Москву. Матрона Московська вважається новоявленою святою. Церква називає її прозорливою помічницею усіх, хто потребував допомоги. Вона померла у 1952 році, а у 2000-му була канонізована. Багато людей, які жили поруч з нею, особливо москвичі, і навіть є таке передання, що й сам Сталін підходив до неї за духовною порадою, приходили, просили духовної поради, духовної настанови якоїсь і духовної утіхи. Те, що могли зробити, ми вже зробили, щоб ще одна лампада святої православної віри загорілася в нашому місті. То я дякую тим всім людям, хто своєю жертвою, хто своєю роботою, хто своєю копійкою якоюсь допомагає і допомагав у будівництві цього святого храму. Ікона із частинкою мощей святої Матрони Московської залишається у храмі на її честь. Духовенство каже, що прикластись до неї усі охочі зможуть тоді, коли у церкві будуть відбуватись богослужіння. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».